рамках серії сюжетів про життя у територіальних громадах цього тижня ми навідалися до Чернодіївської громади. Проте проінспектувати життя в ній так і не вдалося, адже йти на контакт з журналістами просто відмовляються. Чернодіївська територіальна громада, як і всі інші, утворилася у 2020 році та об'єднала між собою села Бабичі, Бистриця, Брестів, Вільховиця, Ділок, Дубино, Карпати, Косино, Лисовицю, Обаву, Плоскановицю, Синяк, Чабин та селище Чінадіїво, що стало центром громади. На питання, що турбує вас у населеному пункті, жителі просто тікали та ховалися від камер. Я не буду говорити. Проте знайшлися люди, що змогли розповісти про проблеми своєї громади та підняли важливі питання, перше з яких стала медицина. Стаціонарне було лікування. Тепер все було, коли та зовсім зупинилося, як коли людина вмре, серце встановлюється, так і тут. Розумієте, одна влада, що вони робили, мене не цікавить, але мені все. Жалко тих людей, які справді тут можуть стаціонарно лікуватися. Що за проблема? Чи грошей немає, чи що? Ну, такий великий, бачите, населений пункт, чи Чінадіїво. Ми завітали до амбулаторії, але розмовляти з нами завідувачка закладу відмовилася. Я зараз на робочому місці, у мене пацієнт. Тобто коментарі вони якісні. Над інфраструктурою в громаді треба попрацювати. Якщо головна вулиця Чінадіїва у хорошому стані, то в інших населених пунктах, що належать до громади, шляхи потребують ремонту. Вулиця лише одна центральна 5 кілометрів. А усі остальні – це Присілок, Глинянець, то Чінадіїво. Грабниці, як на Синяк, Чінадіїво. Синяк – село, Чінадіївська селищна рада, Карпати – Чінадіївська селищна рада – це все наше. В СМТ Чінадіїво функціонує дошкільний навчальний заклад, у якому наразі ведуться роботи задля покращення стану приміщень. Зокрема, оновили харчоблок. Наразі йде відкриття, планується ясельної групи, йдуть ремонтні роботи. Думаю, ще, може, до 1 листопада – попробуємо відкритися, так. Да. Якщо про внутрішні приміщення хоч якось намагаються подбати, то стан майданчика у закладі просто критичний. Покрівля над ігровою зоною тримається на чесному слові. Так, обіцяли, або ви знаєте, що зараз дуже багато коштів виділено на харчоблок, на коридор, на приміщення. То все потрошки буде. Проте обіцянки досі не виконали. Ймовірно, роботи почнуться, коли трапиться трагічний випадок. Стосовно майданчика, порозумійте правильно, не все можна відразу так зробити, захотіли і зробити. На другий рік буде і майданчик зроблений. У цього року проводяться ремонт усередині, такі виключні такі ремонти, що дуже необхідно було зробити. Поспілкуватися про проблеми громади журналісти нашого телеканалу намагалися селищним головою. Проте пан Андрушко в зневажливому тоні відмовився та попросив покинути приміщення. Ймовірно, йому є що приховувати від людей. Слухайте, не заставляйте, я зайнятий, я зараз і кажу, що мені не буде ніякого. Також в інших закладах працівники просто закривали двері, що унеможливлювало прохід журналістів. У територіальній громаді про благоустрій дбають лише у центрі населеного пункту. На вулиці Партизанській, кінець якої знаходиться біля берега річки Латориця, утворилося стихійне сміттєзвалище. На цю проблему звертають увагу жителі. Проте влада, аби відреагувати, лише погрожує жителям штрафами. Стихійне сміттєзвалище, воно було прибрано силами громади, люди самі зібралися, прибрали це сміттєзвалище. На початку в'їзду вулиці у нас встановлені камери відеоспостережень, які безпосередньо записують і передають ці дані до селищної ради. До голови жителі цієї вулиці зверталися з проханням прибрати це сміттєзвалище. Реакції влади не було ніякої. До мене звернувся житель Чінадіїва Бугай Микола Миколайович. Він написав листа голові, що своїми силами він сам це сміттєзвалище прибере з берегів річки.
і переставить його ближче до дороги, щоб сільрада могла забрати це сміття. Але голова написав йому листа відповідь, у якій сказав, що постраховує його, якщо він це сміття буде прибирати і переставляти на інше місце. Цим питанням ми звернулися до заступника селищного голови. Проте повноцінної відповіді він нам не надав. За словами пана Василя, місцева влада не зобов'язана прибирати те звалище, що утворилося на березі річки. Вулиця належить Партизанська. От якраз ми тут стоїмо, вона тут закінчується. Ну, тобто там договір не розпространяється? Там не розпространяється, то є прилегла територія до річки, і вона за неї відповідає Мукачівське управління водного господарства. За словами чинодіївців, місцева влада виділила кошти на ремонт вуличного освітлення. Де воно працює? Жителі переконані, що з цими коштами не все прозоро. До нашого голови селищної громади я йому хотів задати питання конкретно по списанню коштів, які були прийняті 28 вересня на сесії, нібито для ремонту вуличного освітлення. 28 числа була сесія, бюджетна комісія засідала у п'ятницю. Перед сесією я був присутній на даній комісії. Тут було озвучено поточні ремонти вуличного освітлення по вулиці Духновича на 49900, по вулиці Лесі Українки на 49420, по вулиці Шевченка на 43520, по вулиці Івана Франка на 49780, по вулиці Санаторні на 49980, по вулиці Виноградна на 43360, по вулиці Тербана на 26320, по вулиці Терешковій на 45590 і по вулиці Попова на 21105. Вечором я проїхався по цих усіх вулицях, перевірив, як працює вуличне освітлення. По всіх вулицях вуличне освітлення працювало за виключенням 12 лампочок не було, ну, не світило, згорівши. У вівторок на сесії депутати приймають цей ремонт до уваги. В п'ятницю вечором, вчора, 5 жовтня, воно проходить по Прозоро, кошти перераховуються, окрім трьох вулиць, набутім, то якийсь ремонт. З цими питаннями ми намагалися звернутися до пана Андрушка, проте голова громади лише гримнув дверима. Одне запитання, одне повісти так, одні і все. Юрій Олегович, мене селекція. Чому відвідати селищну раду, амбулаторію та рад інших установ не вдалося, залишається таємницею. Чому очільник громади не бажає спілкуватися про проблеми, що турбують місцевих, не говорячи вже про їх вирішення? Питання також відкрите. Тому можна припустити, що тут є що приховувати.